Вітаю колег та глядачів, це дайджест міжнародних новин про найцікавіше з усього світу, і ми починаємо. Сполучені Штати переживають найбільший міграційний сплеск за останні десятиліття. Про це заявив міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас. Лише в лютому американські прикордонники затримали більше 100 тисяч людей на кордоні з Мексикою, що є найбільшим щомісячним показником після прикордонної кризи 2019 року. І до інших новин зі Сполучених Штатів. В результаті трьох озброєних нападів на масажні салони в передмістях Атланти, штат Джорджія, загинуло 8 людей. Наразі поліція затримала 21-річного підозрюваного. Правоохоронці не виключають, що злочин скоєно на расовому ґрунті. Семеро вбитих – жінки, шість з них були азіатками. 3 роки в'язниці за хакерство. 18-річний Грем Кларк з Тампи повністю визнав себе винним у найбільшій атаці на твіттер-аккаунти. Від його дій постраждали 130 користувачів, серед яких засновники компаній Microsoft, Tesla та Apple, а також Барак Обама та Джо Байден. Кларку заборонили користуватися комп'ютером без дозволу влади. За порушення зобов'язань йому загрожують до 10 років в'язниці. В Японії покарали держслужбовців за те, що вони з травня 2019 по січень 2021 йшли з роботи на 2 хвилини раніше, щоб встигнути на автобус. Порушникам оголосили догани, а жінка, яка вносила у спеціальні табелі неправильний час, впродовж 3 місяців отримуватиме знижену зарплату. Ось такі вони суворі будні японських держслужбовців. Чоловік британської королеви герцог Філіп Единбурзький виписався з лікарні. Після 28-денного стаціонару він повернувся у Віндзорський замок. Це була найтриваліша шпиталізація в його житті. На лікарняному ліжку принц опинився через погане самопочуття і за рекомендацією особистого лікаря. Передбачалося, що герцог пробуде там кілька днів, однак пізніше у лікарні ухвалили рішення про проведення операції. Втручання було пов'язано з серцевим нападом, який герцог переніс раніше.